селі Іліївка, що на Донеччині, за 32 мільйона гривень капітально відремонтували школу. Тут навчаються 350 дітей, а наступного року планують відкрити інклюзивні класи. Анастасія Славкова бачила нові класи та чула враження дітей. Свій вихідний день учні провели у школі, бо, кажуть, першими хотіли побачити відремонтовані класи. Я хотів побачити нашу нову школу. Що змінилося? Сьогодні пішла на відкриття школи, тому що мені правда подобається наша школа. Мені все подобається в нашій новій школі, але наші нові класи, в яких є таке гарне обладнання. Мені здається, що наша школа тепер найкраща. У класах з'явилося цифрове обладнання. Школа має простору їдальню, а спортивний зал із душовими кімнатами. На ремонт будівлі витратили 24 мільйона гривень і ще 8 мільйонів на обладнання. Кошти дали державний, обласний і місцевий бюджети. Це заклад, це нова українська школа, і вона включає в себе все. Агенти зміни наших вчителів, це директор інноваційний, це колектив батьків, який постійно підтримує громада, це сама будівля, приміщення, тобто це комплекс такий, це не лише опорна школа, назва, це гордість, я вважаю, і нашого району, звісно, і нашої області. В Україні на сьогодні відкрито 450 опорних шкіл, з них 6 на Донеччині. На наступний рік заплановано тільки по фонду регіонального розвитку 700 мільйонів для Донецької області. Це означає, що в нас є сьогодні можливість впроваджувати такі символи змін. І це буде не тільки 7 шкіл, а до 2020 року я почув, що таких шкіл повинно бути 40. Кожна громада повинна мати таку школу. Сьогодні в Іліївській школі навчаються 350 дітей. Наступного року тут відкриють інклюзивні класи. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Події.